Делегація пекарів із Євросоюзу завітала на виробництво торгової марки «Галицька здоба». Такий спільний проект обміну досвідом між українськими та польськими фахівцями влаштовують львівський хлібний дім і польський «Пол Маркус». 3 чи 4 роки вже їздять українські пекарі, наші за кордон. Започатковувалося це все за ініціативи нашого нідерландського дистриб'ютора, компанії «Тумар Бенелюкс». І зараз до цієї програми так само долучилися поляки, долучився наш польський дистриб'ютор. І от сьогодні першу групу польських пекарів він привіз сюди, в Україну. На кондитерському виробництві компанії «Галицька здоба» польські пекарі зацікавилися технологічними процесами випічки. Я думаю, що по-перше, інтересує нас. Найперше, нас цікавлять тут самі вироби, а також їхні ціни, якість і обладнання підприємства. Торгова марка «Галицька здоба» виготовляє на Львівщині хлібобулочні, сухарні та кондитерські вироби. А 4 роки тому компанія збільшила свій асортимент. Для цього відкрила кондитерську пекарню у селі Страч. На виробництві ми дуже багато задіємо ручної роботи. Тобто, як є ручна робота, то є якість продукції. Використовуємо якісну сировину. Ми вже себе на ринку майже 12 років. Ми вже зарекомендували як якісна, порядна фірма, яка робить якісний продукт. У виробництві пекарі «Галицької здоби» використовують лише натуральні складники та інгредієнти.